пропала я трошечки так. Нічого не встигаємо. Бо так посуха і продовжується. А в нас доволі і тепло продовжується. Нещодавно написали у телеграмі, що з Турції йде до нас спека знов 29. Я кажу, вона що, у нас кудись уходила? У нас так і тримається. В день ми всі ходимо в шортах та майках. Ось так. Папороті. Це з минулого року. Меристемки дуже-дуже повільно наростають. Вони гарно потім підуть на наступний рік. Але треба меристему чекати рік, поки вона прийметься. Оце повинна бути вічно зелена з пленом. Подивлюсь. Тільки-тільки почали оце, що робить посуха і спека. То багато рослинок поганенько приймаються. І поганенько в цьому році наростає. Бачите, все сухе. Знов гортензії, широколисті, всі валяються. Все, як влітку ми цим займалися, так і зараз цим будемо займатися. Що хотіла показати Дерен Міркл. Зараз я так підійду до нього. Були питання, який він. Ну, то, що ми бачимо на світлинах, і то, що в реальності, насправді, то трошечки різні речі. Тому що в опису він дуже-дуже яскравий зсередини літа. Ні, не скажу, що він дуже яскравий. В нього ось така рожева облямівочка, вона є, вона з'являється. Але такий колір, як кажуть, що він листя майже усе рожеве зсередини літа. Ні, він мені дуже подобається, він гарний. Зараз на осінь, бачите, що з ним буде. Він ось порожевіє. Але не такий, що дуже-дуже яскравий на світлинах. Все ж таки менш. Але своя привабливість в нього є. Він не такий звичайний, як попередні сорти. Має право бути у садочках. Дуже цікавий. Ось ще мій клематис почав. Спека спала, почав рости. Що я хочу сказати, в цьому році він складний цей рік по погоді. Я не кажу інше. Він по-іншому. Ну, тому що це складно, це важко. Кожен раз як би то так казати про війну неможливо. Ми в неї живемо. Ми живемо у постійних взривах, у постійних болю, у розпачі і всьому. Тобто я не наголошую не тому, що я не хочу, а тому, що я не можу. Ось бачите, як змінив окрас андропогон. Ось такий колір зараз. Дуже цікавий. Мені подобається. Ну, наступний рік вже не буде розвалений. Вже дерени почали облітати потроху. Ну, вже прийшов час. Час всьому старіти і готуватися до осені. Всі ми готуємось, все прибираємо вже. Навіть не встигаю, то з поливом, бачите, воно пов'яло знов. Ну, все продовжує радувати нас. Це очітки, це все ж таки оце вербена бонарська. Непримхлива така зовсім. Шавлі, ще якісь вистрибують квіточки то там, то сям.
І так, по гортензіям волатистим вони мають здатність, якщо обламалося соцвіття чи ще щось, має здатність випустити нове. Але так, щоб така здатність, як у древовидки, що ви її обрізаєте майже повністю, і вона знов зацвітає через деякий час. Такої здатності в неї немає. Є, що пізніше випускає соцвіття, раніше випускає соцвіття. Але якщо, ось я кажу, попалила вже кущ, то він майже не відновиться. Бачите, якщо тепла осінь, ще доцвітають, допускають оці соцвіття свої бокові гортензії. Ще може щось воно покаже, але бачите, все ж таки згоріло. Лаймлайт тримається. Лаймлайт гарно витримав сонце. А ось ці в мене вже можна зрізати майже. Всі ці шапки. Ну, трояндочки по-новому. Ще поцвітуть. Є ще краса в осінньому садочку. Є. Я полюбляю насправді осінь, я завжди полюбляю кожну пору року, і літом треба знаходити радість. Літо – це завжди радість, навіть тут у спеку, коли можна купатися, загорати, засмагати. На жаль, в нас не та ситуація, коли бачиш зарубіжні, коли дивишся сайти з рослинами, як вони все роблять, садять, і такий, в них спокій, в них все добре, в них мир, в них все нормально, вони планують своє життя, ми поки що без цього. Ми все заживемо, плануємо, але немає того миру в нас. Ось. Подивишся, виключиш і підеш собі коперсатися у своїх садках. Ось трояндочка, що The Fairy. Це моя. Одна. Я полюблю такі дрібно-дрібно квіткові. Але постійно вони цвітуть. Ось із злаковищі. Осінь я полюбляю. Це завжди було таке відчуття, що ось поїдемо в ліс, гриби позбираємо, там полюбуємось лісом, тими пейзажами, тими запахами. Ну, літом якби то можна гуляти і їздити, але не дуже хочеться. Ось літо це інше. А зараз які там гриби? Якщо дощів немає жодного, суха, спека, посуха, аби ще ліси не погоріли, то приїдеш, а там половину лісу вигоривши. І наперед немає дощів. Ось зацвів міскантус, стріктус, дворф оцій, ось такі в нього волоття. Гарні ще буду випускати. Ось осінь це трави, осінь це вереси, якщо не погорять. В мене погоріли, бо на самому пеклі були, то погоріли. Ось і деревовідні гортензії, навіть захотіла ще цвісти лаванда. Ось я порізала, ось вони цвітуть. Знову. Ті, що порізала. Чого я ті не порізала? Руки не дійшли. Так що щось ще є. Щось вже таке нещасне. Хотіли ми помилуватися. Але там, де посуха, там посуха. Нічого не зроблю я. Ось почала ще на осінь знов набувати кольорів Сантана. Сподіваюсь, зможу вже на наступний рік я
їй зайнятися на живцювати. Дуже гарно. На літо вона більш така на саму спеку зеленкувата. А ось шарм, коли весна, осінь, на літо дуже гарні, коли цвіте. Вона дуже яскрава, мені дуже подобається ця будлея. Ось. Ну і все треба різати, чистити, щоб на весну не залишати ту роботу, яку треба зробити зараз. І поліз знову він в мене. Пересадила, вже краще поліз, більше ростків. Ось він. На зимку вилазить. А на літко ховається. Така чудова рослина. Така цікава. Цей арум. Хости деякі вже пішли спати. Зараз залишаться одні ці таблички. Спотикачі оці. І гібіскуси. Гібіскуси, дивіться, по спостереженням, сортосерія кабаре. В мене два кабаре із трьох. Ред кабаре та пурпур кабаре. Але ред в мене два дубля. То вони пізніше починають цвісти, але пізніше і закінчують. Шифони вже себе повіддавали. Шифони раніше починають цвісти в мене. І вже майже, бачите, немає цвіту. Трішки-трішки залишається. Ось, а ця серія кабаре, вони ще в мене в двох місцях, і тут, і там, бачите, цвітуть. Тобто вона пізніше йде спати. Ну і рятує піраканта. Зараз осінь. Це піраканта. Ще по піраканті тільки сонце. У тіні і на півзатінку майже не цвіте. І не дає ягід. Ті в мене були в затінку колись. Виводила на штамп, дуже хотілося такий на штампі, ну оце я веду вже на штамп. Деревце з кроною, такий кущик, і увесь в ягодах. Але у затінку вони в мене нічого не давали. От зараз тут сонце, тут їм спекотно, і вони усі у ягодах. Ось такі гарнюзні піраканти. В цьому році я майже нічого не переробляла за цих погодних умов. І нічого майже не пам'ятаю з того літа, окрім поливу цього. Тут я отримала деякі рослинки собі в осінь. І ось я висадила ще одне таке лейкотоє. Це лейкотоє Rainbow. Воно буде велике. Це я придбала ось нещодавно у магазині «Райський куточок». Так, вони їх, я так розумію, вони не вирощують, вони завозять їх. Завозять. Їх вже там немає в наявності. Взяла собі та подруги. Подрузі теж в одну посилку. Дуже гарна лейкотоя. Горщик був великий, але, на жаль, воно було пересаджено. Але горщик не заросло, бо знову той торф'яний комочок. Ну, висадила я його, все ж таки закопала, бачите. Перетрусила, трошечки кореневу роздряпала, додала. І закопала так у горщику. Поки не заросте оцей горщик, в ґрунт не піде. Тому що коли торф'яний комок, то якщо ви саджаєте його у ґрунт,
він не одразу приймається, навіть якщо ви там і торф'яну яму зробите. Торф'яна яма – це погано. Я про торф ще поговоримо з вами якось. Розповім свої дослідження. Ось, і коли торф, то треба полювати спочатку, щоб коріння пішло отуди, прямо у той торф'яний комок, який ви посадили. Якщо ви полюваєте тут, воно там засихає. Торф не приймає ця мочалка, якщо вона не пішла в вашу землю, вона не хоче промокати добре. Тому буває, ви полюваєте, а потім туди ткнули пальцем, а воно там сухе, воно туди не пішло. Тому я саджаю для адаптації у горщик, тому що в горщику вода затримується, вона по краям затримується. А так би вона стекла туди-сюди, і воно не отримує вологи, і от там той торф'яний комок у центрі, він засихає. Вчора відео обірвалося, тому що в мене закінчилась пам'ять на телефоні. Поки сходила трошечки, звільнила місце, вже було темно. Ось, стрижу все, намагаюсь вистригти в осінь і нарешті зробити так, як і треба. А треба пропризкати фунгіцидом на зимку, щоб вони не хворіли додатково грибковими. Ось, в осінь для профілактиці потрібно це зробити. Як я і казала, я не заприскую рослини, дуже рідко цим займаюся. Мені не вистачає ні часу, ні сил. Тому деякі рослини в мене ось відкачує, як смарагд, але він виглядає зараз набагато краще, навіть з тими мінімальними обробками, що я роблю. Якби ж я одразу робила профілактику, не було в мене проблем з хвойними. Ось, бачите, скільки я чищу, зараз буду це все збирати, вичищати, витрушувати, щоб не залишалося у нечищеному на зимування всілякі мешканці такі, квартиранти, які тільки шкодять. Тому це потрібно зробити в осінь, обрізка, і не залишати на весну. Весною дуже багато в нас, та у нас і в осінь дуже багато роботи, а на весну, ну дуже, коли воно все лізе, хочеться ще й помилуватися оцим свіженьким, тому зараз буду все вистригати, намагаюсь в осінь в цю зробити максимум програму, тому що весною ніколи. Зараз ще подруга по справах у Польщі, то поїхала там по розплідникам. І мені відео присилає, боже, яке там все гарно. Скільки там рослин, який там вибір. Ну, не зрівняти. Вже ж не все нашої зони, не все живе. Багато рослин примхливі, як кажуть. Але ну, подивитися і знати, це не обов'язково, що треба все скупити. Дуже гарні там і такі осокі, чудові. І мені оце припало на думку, гадаю, чому ось мені щось осоки, ну ніяк я щось їх втулювала і не заходили. Ну, ті, що сіються, так, сіється в мене, як я казала, бронз форм, в мене насівається осока, то я її від неї позбавилась. А ось Ice Dance, ну цю купувала як Ice Dance, в мене була, раніше я її дуже полюбляла, потім щось вона мені перестала подобатись. І я зрозуміла чому. Тому що вона, коли в ґрунті, вона розповзається, і вона не така, як купкою. Вона, ну, щось туди стріляє, сюди стріляє. А ось коли я побачила там у садовому центрі, там великі горщики великого розміру, там не 5-9, там це 3, мабуть, це 5. Ось у таких великих горщиках осока, і вона така
скупчена і така гарна, набита. І я ось пішла і свою за двірок пересадила в кашпо. Ну, угорщик, і потім я її, мабуть, запхую кашпо. Оце я зрозуміла, чому мені не подобались в дизайні осоки мої, тому що мені подобається, коли вони в кашпо, приподняті у кашпо, а коли в ґрунті, в мене виникає питання, куди їх так приткнути, щоб вони виглядали гарно. А ось спробую вирощувати їх такому, таким методом, такому вигляді, бо там, в садовому центрі, це виглядало дуже-дуже гарно. Ще продовжую квітувати. Оце моя непідв'язана перовське. Ну, нічого, наступного року я тебе точно підв'яжу. Куплю вже і підв'язки, зав'язки гарні. Ти в мене будеш виглядати не такою розваленою. Вона розвалюється після ураганів, після дощу, коли отакі великі кущ, а вже ж вони розвалюються. Нікуди не подінешся від цього. І ось починає вже ягодки, свої ягідки закладати і фарбувати. Вони дрібні зараз, вони будуть більшими. Сніжно-ягідник. Ось, ну тут гілка відріжеться наступного року і буде вже формуватися, звичайно, сосна. Так що, сподіваюсь, наступного року вже щось тут підіймається і будуть гарно виглядати її хєри. Бо ось вони нормально виглядають, але були ж конструкцію цієї прикрити. Зараз все поприбирала вже, пообирала. Починають хризантеми цвісти, шавлі, але тут їй півтінь, то треба буде перенести цю шавлю, щоб вона була більш така компактна. Бо зараз розвалюється, вона різана. Шавлі потрібно гарно різати. Ось, і знов цвітуть клематиси. Потрохи намагаються. А вже ж, коли б не така спека, і коли б вони гарно було, були підживлені, порізані, то і цвіт був би гарний. А так, потрошечки, але все ж намагаються якось квіточки нас порадувати. Ну ось так, потрохи вже кажу, прибираємо садок. На жаль, ця рослинка, ця анемона осіння, японська, трошки їй не вистачало поливу, бачите, підгоріла в цьому році, дуже підгоріла. В мене два сорти тут було. Ну вони є, вони виживуть, але ось такі без води вони не гарні. Ось тут вже теж я постригла, почистила, все намагаюся встигнути. Літо в нас продовжується в день, бо зараз піду вже перевдягатися знову у шорти, припекає. Ось так. Сади непогано навіть виглядають після такого аномального літа, тому не вішаємо ніс свій, що ж робити. Якось будемо адаптуватися, а може наступне літо побачимо, що воно нам покаже. Може воно буде не таке зовсім, як ми всі боїмося. Сподіваюсь на краще. Всім бажаю гарної осені, ще зустрінемось. Всім добра, бережіть себе.